Центр Вінниці, вулиця архітектора Артинова. Єдина зелена галявина тут радше нагадує смітник. Кожен вечір тут збираються компанії, які розпивають спиртні напої. І вечором дуже багато галасу, деякі діти кидають петарди, кричать. Перевтілити бридке качення на оазу береться департамент архітектури та містобудування. І вже приймають заявки з ідеями апгрейду скверу. Це конкурс відкритий для всіх міст і всіх бажаючих. А заохочують архітекторів та урбаністів гривнею. Для трійки кращих ідей обіцяють 200 тисяч призових. Всі роботи, котрі будуть допущені до конкурсу, за умовами договору отримають фіксовану премію в розмірі 50 тисяч гривень. Але для того, щоб зберігати ось цей дух поєдинку, залишається перша та друга премії додаткові в розмірі 30 та 20 тисяч гривень до цих основних 50. Особисто познайомитись з об'єктом та дізнатись деталі конкурсу до Вінниці приїхали архітектори із 10 українських міст. Серед них і досвідчений проєктант зі Львова Андрій Вишневський. Каже, у Вінниці бував і раніше, та сквер цього разу побачив уперше. Це одне з таких міст, яке потребує якогось такого дуже цікавого підходу. Охочим докласти рук до оновлення вінницької території влаштували екскурс в історію скверу і його оглядини. Одразу попередивши, будь-який проект має враховувати побажання містян. Їх збирали під час опитування. Якщо загалом вінничани хочуть, щоб там були місця для сидіння, вони хотіли б там проводити час, то для місцевих мешканців це певна тривога, і вони не дуже хотіли б, щоб під їх вікнами там збиралися компанії. Тому це буде одне з тих творчих завдань для учасників конкурсу, як можна догодити і тим, і тим. А ось тут попітніти над проектом урбаністам доведеться, адже вінничани хочуть бачити у цьому сквері одразу кілька зон для відпочинку, а ще багато зелені і квітів. І в той же час відвідувачі цього міні-парку не повинні заважати мешканцям сусідніх житлових будинків. Оновлений сквер назвуть на честь вінницького художника Натана Альтмана. Тому іще одне завдання із зірочкою – поселити на галявині його образ, не створюючи при цьому скульптур. Ідея полягає в тому, щоб дух Альтмана зафіксувати в такому публічному просторі, який знаходиться в історичній частині міста, яка теж безпосередньо прив'язана до життя і його творчості. До участі запрошують команди фахівців, які мають цікаве бачення перевтілення скверу. Поділитись ідеєю можна, заповнивши анкету на сайті Вінницької міськради або у Facebook-спільноті «Альтман Сквер». Далі конкурсна комісія обере для участі у конкурсі три команди. Але тільки один із проєктів подарує скверу абсолютно нове обличчя. Софія Бабейко, Сергій Кошарський, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта».